Ні кремлівській пропаганді у серці Львова. На місці російського культурного центру у столиці Галичини запрацював перший в Україні будинок воїна, що стане осередком патріотизму і гордості українських захисників. Ми до цього йшли 2 роки. Все почалося створення окремої депутатської комісії Львівської обласної ради, яку мені було доручено депутатським корпусом очолювати. І десь біля 2 років тому ми сюди попали вперше з депутатами обласної ради. Деякі з них втратили своїх рідних на війні. І коли ми побачили, що тут відбувалося, а це було реально антиукраїнське кубло, комісія почала працювати значно швидше. Примусово висели російський культурний центр у 2017-му спільними зусиллями органів влади. З того часу на реконструкцію будівлі витратили більше 6 мільйонів гривень. І тепер про російський центр нагадують хіба публікації у засобах масової інформації. Я завжди говорив про те, що це був кусочок руського міра у Львові. І я радий, що мене допустили провокації, раз. А друге, що я радий, я про це говорив у своєму виступі, що ми обіцяли, що ми до 14 жовтня цього року здамо цей будинок воїна. І ми виконали своє зобов'язання. Долучилися до відкриття будинку воїна як представники влади, так і волонтери, духовенство, громадські організації та військові. Справді це маленька перемога. По-перше, ми забрали приміщення, яке належить українській львівській громаді, і які, на жаль, використовувалися для збору людей, які, на жаль, є українофобами. Тобто це не культура, а це був осередок власне українофобів. Також під час відкриття у будинку воїна презентували виставку мілітарної колекції Володимира Правосудова з позивним «Штурм». У ній форми українських захисників часів короля Данила, козацтва, українських січових стрільців, української галицької армії, УНР та УПА, а також майданівців та учасників російсько-української війни. Хочеться показати, що, як воювали наші діди, прадіди, якою зброєю, в яких одностроях, не знаючи, не пам'ятаючи історії, немає майбутнього.